Захаращені береги, брудна вода та дохла риба – все, що можна сказати про два ставки біля села Забара у Корицькому районі. Місцеві жителі згадують, як колись проводили тут своє дозвілля. Тут були чисті ставки, ми всі купалися в цьому ставку, в тому взагалі маса людей було плавали. Їх чистили раніше, а зараз, коли їх взяли, не чищені ставки, мол, ніхто не приходить, не плаває, тому що забруднено, все закидано. У 2008 році жителі Забари хотіли взяти ці два ставки в оренду для громадського користування. Нібито і документи відповідні підготували. Втім, не все виявилось так легко. Написали жителі Калинівки і жителі Забари дві заяви, і оказується, що написав цей Брухлій, цей, що має в оренді 14 гектарів. От. Чомусь не було опубліковано в засобах масової, не було проінформовано засоби масової інформації, не було опубліковано, які лоти, тобто ставки, виставляються на аукціон, і не було, зовсім не було аукціону, не було ті два представники, які писалися заяви, оказується, заяви були викинуті їхні, не були включені в аукціон. І це все спонтанно зробилося якось так тихо, ми навіть не знали, що ці ставки вже передані в оренду. У Головницькій сільраді, в підпорядкуванні якої знаходиться село Забара, пояснили, чому ставки передали в оренду без оголошення аукціону. Розпорядження голови адміністрації на виготовлення документації на оренду даних ставків було ще в 2005 році. І на той період, коли ставки передавались в оренду, вже можливо і був закон, що передавати в оренду вільні від забудови земельні ділянки шляхом аукціонів, але були виготовлений проєкт відводу про передачу даних ставків в оренду. І прийшло роз'яснення із Києва, що дані ставки можна передавати в оренду без аукціонів. Селяни нарікають, що орендар забороняє ловити тут рибу, а це, мовляв, протизаконно. У нас є три села – Калинівка, Забара і Головниця. І ці жителі повинні одною вудочкою ловити рибу. Не сітками, нічим. Вудкою ми не могли зловити, тому що ми отримали брутальні слова, нас виганяли звідси, наших дітей і наших представників. Дітей ламали вудки їм, а чоловіків посилали там, куди, він знає, куди посилати. Голова Головницької сільської ради розповів журналістам, що Тарас Брухлій взяв ставки в оренду на 20 років. Телефоном новий орендар розповів журналістам першого місцевого, що діє згідно з умовами договору про оренду. Якщо б я комусь утки ламав, такого не було точно. І виганяв я людей тільки під час нересту. Умов договору про оренду я не маю права давати рибу ловити там. Оскільки селянам небайдужий стан ставків, вони подали скаргу до екологічної інспекції. Держінспектори відразу ж виїхали на виклик та оглянули водойми. Було встановлено, що так, дійсно був понижений рівень води у даних ставках, проте ми не можемо встановити, хто все-таки спричинив це пониження. Чи пан Брухлій, чи невідомі особи. Тому що, зі слів орендаря, було розрушено водогосподарські споруди, внаслідок чого невідомими особами, внаслідок чого було все-таки спущена ця вода. Що ми склали відповідний акт присутності свідків і звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони встановили, хто все-таки здійснив спуск цієї водойми. Сам Тарас Брухлій стверджує, що не причетний до спуску води. Одне єдине, що в мене дозволу на спуск нема, так я ті ставки не спускав. Це зробив хтось другий, не факт, що це зробили ті, хто там на мене бочку катить, і хто хоче ці ставки забрати. Я зразу написав у міліцію заяву, що в мене спустилися ставки. Хоча жителі села зафіксували на фото та відео, як невідомий чоловік під наглядом орендаря розривав дамби. А розкопування дамб, то все. Чого ти не... А хто розкопував? Так люди ж дивилися, пенсіонери місцеві, коли приїжджала екологія. Коли ти втік, на 102 писати заяву, що не ти робив. Застосувати необхідні запобіжні заходи екологічна інспекція зможе лише після того, як правоохоронні органи встановлять винуватців спуску води. Журналісти першого місцевого спробували поспілкуватися з начальником Корицької міліції, але той коментувати справу відмовився. Селяни і надалі боротимуться за право на користування водоймами. І вже спільними силами планують навести тут лад. У нас є ще учасник АТО, який покалічений там, який прийшов сюди інвалідом додому, і він вже не буде таким, як він був. То ми просимо, щоб, так як старшим, оформити на його, і ми будемо, громада наша буде допомагати йому. Окультурить оці бур'яни, і поможе привезти малька, щоб риба виросла, і щоб тоді ловили, і щоб не було скандалу в нас. Ми хочемо спокійно пожити, так як ми колись жили. Наталка Гусарук, Ігор Прокопчук, Вадим Махмудов. Новини Рівного.